Кандидати та кандидатки у мери Кременчука. Атовці, афганці, бізнесмени, голубівники, діджеї. На будь-який смак. Загальноукраїнським скандалом відзначилось вчора чергове засідання територіальної виборчої комісії. Сусідські чвари. Чи легко терпіти, коли тобі за 80? Кінні змагання «Golden Horse» обрали найкращих у Кременчуці. Головні події дня, що минає, вже дібрала для вас команда журналістів медіа-центру «Візит». Вітаю! Як і обіцяли, розповімо докладніше про учорашнє доволі скандальне засідання міської територіальної виборчої комісії, члени якої, так би мовити, залишили за бортом політичну силу «Європейська солідарність». Але то ще не остаточно. Про передвиборчу боротьбу із вивицям конкурентів усіма можливими способами, про яку, до речі, вже знає вся Україна, дивіться. Схоже, чим ближче до дня виборів, тим більше розпалюються пристрасті. Напружена атмосфера на засіданні територіальної виборчої комісії вівторка панувала буквально з самого початку. Значить, я би ніколи не проходила, або 100 чоловік туди не проходить. По одному там 6 осіб, ровно 6 стільців. Покажіть, будь ласка, нормативно-правовий акт, який мені, як громадянину, забороняє бути присутнім на засіданні територіальної виборчої комісії. Після певних перемовин деякі розійшлись, інших же до зали таких пустили. А тим часом на порядку денному більше 10 питань, і в основному їх розглядали без будь-яких обговорень. Поки не дійшли до реєстрації кандидатів у депутати до міської ради від політичної партії «Європейська солідарність», бо йшлося про відмовне рішення. Відмовити в реєстрації усіх кандидатів у депутати Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області, включених до єдиного та територіальних виборчих списків Полтавської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність». Про обласну конференцію партії за день не було повідомлено у місті, а ще 13 кандидатів у депутати від ЄС передумали брати участь у виборах. Такі основні причини відмови у реєстрації назвали члени ТВК, із чим категорично були не згодні представники політичної сили. Рішення і всі відповідні документи, які вимагає виборчий кодекс, було подано до територіальної виборчої комісії. Тому, на наше переконання, порядок висування кандидатів не був порушений, і те, що окремі кандидати відкликали свої заяви про згоду балотуватися від політичної партії «Європейська солідарність», не є підставою для вимоги реєстрації всього виборчого списку, поданого партією. Причому виборчий кодекс передбачає від 5 і більше, ні в якому разі не 4. Правильно, партію і було висунуто від 5 і більше. Територіальні виборчі списки, які подані, вони від 5 і більше. Якщо вони були подані у меншій кількості, ви б взагалі не мали права приймати на свій документ. Якщо територіальна виборча комісія вважала, що у поданих документах є певні недоліки, помилки, вона була зобов'язана нас про це повідомити, і протягом доби ми мали це виправити. Жодних офіційних повідомлень ми не отримували. У підсумку, хоча і не одноголосно, але кандидатам у депутати від ЄС цього дня таки відмовили у реєстрації. То ніщо інше, як вибиття із виборчих перегонів конкурентів, переконані сьогодні представники партії. І твердо наголошують, боротьбу то очолюють люди при владі. Якщо ви гуляєте містом, ви, мабуть, бачите, що в місті не присутньо жодного бігборду «Європейської солідарності». Це свідома акція місцевої влади, і окремі оператори зовнішньої реклами нам прямо сказали, що їх попросили про те, що жодної присутності «Європейської солідарності» на носіях зовнішньої реклами у місті не було. Очевидно, що люди тут живуть, їм тут працювати, і вони це прохання так зване місцевої влади чітко виконують. Нагадаємо, такі події стали стрімко розвиватися буквально напередодні виборів. Коли з місцевого осередку ЄС, так би мовити, вказали на вихід кільком депутатам нашої міської ради і першому віцемеру пану Пилипенку. Чому? Ось відповідь з перших вуст. Якщо керівник осередку є першим заступником міського керівника, який іде від зовсім іншої позиційної політичної сили, і він його підтримує, то це теж в нормальних умовах неможливо. Я йому прямо запропонував, якщо ви будете балотуватися від «Європейської солідарності», складете альтернативу чинній владі, ми вас з задоволенням підтримуємо. Вони цього не захотіли, тому що, піднімаючи прапори «Європейської солідарності», привозячи людей на мітинги, імітуючи бурну політичну діяльність, на жаль, багато хто з цих людей фактично причетний до тих всіх зловживань, які є в управлінні
управління міста Кременчука. Нас це не влаштовує. Якщо керівник нашої фракції і причетний до того, щоб розірвати контракт з рекламною фірмою і щоб про європейську солідарність тут ніхто не дізнався, то це навіть не Білорусь. В жодному місті в Україні такого немає. А побудувати в окремому взятому місті диктатуру, вибачте, гаманця, приниження, підкупу і сіток, це не можна. Говорячи про керівника фракції, причетного до розірвання контракту із рекламною фірмою, пан Княжицький, вочевидь, має на увазі вже екс-керівника фракції Володимира Пилипенка, першого віце-мера Кременчука, ім'я якого і пов'язують саме з рекламним бізнесом у місті. Але як би там не було, бачимо, що політичні баталії за владу у місті розгортаються не на жарт. У ЄС повідомили, що з приводу відмови у реєстрації кандидатів у депутати вже звернулися до суду. Тож, далі буде. Ми сподівалися на чесні, прозорі і демократичні вибори, але реальність інакша. Адміністративні методи в Україні в дії, повертаються практики Януковича. Це тези з брифінгу народного депутата України Софії Федіної, яка оголосила на широкий загал заяву фракції Європейської солідарності стосовно вчорашніх подій у Кременчуці. Прямою мовою далі. В Україні чинна влада знову намагається повернути виборчий адмінресурс. В Україні знову адміністративними методами намагаються вказувати громадянам, кому за кого голосувати, а хто, на думку влади, недостойний приймати участь у виборчому процесі. В Україні знову відновлюється тиск на опозицію, причому тиск системний, і повертаються практики Януковича у тому, як має вестися виборчий процес. Зокрема, вчора Територіальна виборча комісія у місті Кременчук відмовила в реєстрації списку партії «Європейська солідарність» на вибори до міської ради Кременчука. Причому відмова є абсолютно незаконною, немає жодних реальних підстав, а всі наведені комісією аргументи є фантазіями. Ми переконані, що це відбувається під тиском груп, які керують у місті вже багато років поспіль і не мають наміру здавати свої позиції. Хотілося б наголосити, що це є середовище коаліції «Слуг народу» і «За майбутнє». Вони взяли під контроль усі політичні сили у місті Кременчуг і розраховували, що це можна зробити також і з європейською солідарністю. Мусимо визнати, що попередні члени команди не оправдали нашої довіри. Тому перед цим виборами Європейська солідарність в Кременчугу повністю оновила свою команду, позбувшись баласту. І сьогодні в нашій команді до Кременчуцької ради йдуть атовці, ветерани, лікарі, журналісти-розслідувачі і навіть колишній заступник міського голови, який подав у відставку через корупційну складову у місті Кременчугу. Коли зрозуміли, що на Європейську солідарність неможливо натиснути, то пішли тим шляхом, який вже знайомий давно, а отже просто зняти опозицію із виборів. Очевидно, що Європейська солідарність звертатиметься до суду. І ми переконані, що у цій ситуації ми переможемо, оскільки на нашій стороні закон. Але подібне рішення місцевої територіальної виборчої комісії не було б можливим, якби в Україні була влада, для якої закон понад усе, для якої право вибору і незалежний виборчий процес є ключовими пріоритетами. Фракція Європейської солідарності вимагає повернути виборчий процес у законне русло і припинити будь-які спроби фальсифікації і перешкоджання вільному волевиявленню українського народу. Повертаючись до політичної картини Кременчука, після учорашнього засідання територіальної виборчої комісії стало вже остаточно відомо, хто боротиметься за крісло міського голови. І маємо визнати, список чималий. Є у ньому і бізнесмени, і активісти, і навіть діджеї. Тож з іменами і прізвищами далі. 29 вересня – це останній день, коли ми можемо зареєструвати кандидатів в депутати і кандидатів на посаду міського голови. У підсумку кандидатів на посаду міського голови 10 осіб. Тож, на засіданні територіальної виборчої комісії 29 вересня було офіційно затверджено ще три останніх кандидатури на крісло міського голови. З них і розпочнемо.
Сергій Ярош від політичної сили «Європейська солідарність». Нині він керівник водоканалу у Горішніх Плавнях, у минулому ж колишній заступник Кременчуцького міського голови із комунальних питань. Юрій Самойленко – партія «Сила і честь». Кременчужани можуть знати його як учасника АТО «Кіборга». Наразі пан Юрій працює заступником директора комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Геннадій Іванян – опозиційний блок «За життя». Чинний депутат міської ради, бізнесмен. Те ж саме можна зазначити і про ще одну кандидатку Тетяну Сідерко, яка йде у мери від партії «Довіра». Ще серед нинішніх міських обранців, які вирішили поборотися вже за крісло міського голови, і депутатка Оксана Піддубна. Всю свою каденцію вона була опозиційною до міської влади. На вибори ж, як відомо, приєдналась до радикальної партії. Є у списку кандидатів у крісло мера і колишні міські обранці, які вирішили повернутися у політику, як то бізнесмен Сергій Порчирян. Його зареєстровано від «Слуги народу». Маємо і трьох самовисуванців. Активіст Олексій Оніщенко, теж активіст, знаний у місті Голубівник Геннадій Тертичний. Ну і так само серед безпартійних значиться кандидат Андрій Гредькін, який виходить, вирішив змінити сцену та діджейський пульт на крісло мера. Хто з цього чималого переліку технічний, а хто справжній, покаже час. Але боротися їм усім доведеться, ймовірно, із так званою фіолетовою сіткою. Бо серед кандидатів на посаду мера, як відомо, і чинний градоправитель пан Малецький від партії «За майбутнє». Додамо, кожен кандидат на посаду міського голови мав внести грошову заставу у розмірі 36 261 гривня. Ну і щодо партії, то наразі у Кременчуці міська ТВК офіційно зареєструвала таких 13. Вже скоро визначать, яким чином усе то буде відображатися у виборчих бюлетенях. По кандидатам на посаду міського голови кожен виборець може взяти список цих кандидатів і сам уже скласти черговий сік запису, тобто по алфавіту. А відносно партії, то в найближчий час ми будемо на черговому засіданні це питання розглядати і проведемо жеребкування. До інших тем. Кременчужани – народ довірливий, вкотре доводить сумна статистика шахрайств. До яких хитрощів вдаються аферисти, щоб забрати у вас останнє? І як вберегти свої кривні? Про це і не тільки. Далі у добірці новин від оперативників. 29 вересня у Кременчуці померла хвора на коронавірус 71-річна жінка. Крім того, як повідомили у прес-службі міськвиконкому, у місті зареєстрували 6 нових випадків захворювання на коронавірусну хворобу. Захворіли 4 жінки віком від 20 до 78 років, один 42-річний чоловік, а також дитина 14 років. Один пацієнт перебуває на амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів. 5 лікуються в інфекційному відділенні. 10 кременчужан одужали. На трасі Полтава-Кременчук сталося ДТП з потерпілими. 30 вересня близько 10:30 у селі Лелюхівка Новосанжарського району зіткнулися вантажівка та легковий автомобіль «Москвич», повідомили у прес-службі головного управління Нацполіції у Полтавській області. Унаслідок аварії зазнав поранень пасажир легковика. На місці дорожньо-транспортної пригоди працює слідчо-оперативна група, яка встановлює обставини та причини аварії. Кременчуцькі поліцейські розслідують обставини пригоди, що сталося вчора в одному з магазинів по вулиці Республіканській. Співробітники магазину звернулися до правоохоронців із повідомленням про те, що невідомий відвідувач не розрахувався за товар, спровокував конфлікт і втік. Як розповіла пресофіцер Кременчуцького відділу поліції Анна Васенко, особу підозрюваного встановлено. Останню крапку у цій справі мають поставити слідчі. Кременчуцька поліція розслідує обставини двох шахрайств із банківськими картками. Загалом потерпілі втратили понад 19 тисяч гривень. На гачок псевдобанкірів потрапили одразу дві жінки. Невідомі спустошили їх банківські рахунки під час телефонної розмови. В першому випадку жінка 77-го року народження залишилася після розмови з такими шахраями без коштів в сумі понад 11 тисяч гривень. Мешканка Горішніх Плавнів, жінка 66-го року народження, після такого телефонного дзвінку з її карти було знято гроші в сумі 7400 гривень. Ми звертаємося до громадян
про такі факти відразу потрібно повідомляти як правоохоронців, так і відповідно працівників банківських установ. І наостанок фотофакт. У Кременчуці під час сьогоднішнього дощу затопило 30-й ліцей. Світлинами і калюжами на підлозі, по яким барабанять краплі дощу, поділилися очевидці зливи. Як видно з фото, рясного дощу не витримала стеля ліцею. Наш час триває. Наступна наша історія про самотню пенсіонерку, яка залишилася наодинці з побутовою бідою. Квартира літньої жінки потерпає від постійних підтоплень. Діалог з сусідкою, що мешкає поверхом вище, ні до чого не призводить. А різні інстанції, куди зверталася потерпіла, теж не поспішають простягати руку допомоги. Як завжди, на допомогу літній кременчужанці, виходить, швидше за всіх поспішили наші журналісти. Вірі Андріївні 80-й рік. Пенсіонерка поспішає показати нам кухню. Саме ця кімната найбільше постраждала від останнього підтоплення. Світа немає. Тут лампочки отак води. Оце жовта бігла вода. Спасіба дітям, сусідям, що мене не було. Вони мене спасали. Пані Віра саме перебувала за містом. Відтак зупиняти потоп довелося молодій сім'ї, яка мешкає у квартирі поряд. З сьомого етажа прибігли, що ви робите, нас затаплюють, допомагайте. Це добре, що у нас було, як потрапити сюди до квартири. Відчинили, а тут вже із люстри, з лампи вже капало, текло, шкафи вже розкищі, обої. До неї в мене не тече нічого. Визвали аварійну службу, приїхали, все зафіксовано. Треба приймати якісь міри, тому що тетя Віра, сусідка, бігає всі інстанції, ми нічого не можемо зробити. Як нарікає пенсіонерка, цьогоріч це вже третє і наймасштабніше підтоплення від сусідки зверху. І якщо після одного з попередніх наводнень сусідка таки допомогла купити шпалери і навіть замінила зіпсовану шафку, нині діалогу немає. Мати такі прешу, стидно, в хату я не піду, а на вулиці стидно вже просить. Оскільки цього разу лиха нібито наробила прорвана в перекритті труба, пані Віра написала заяву і до керуючої компанії. Так ніхто й не приходив. Навіть не приходила? Ні. Тут сюди прийду, вона вигоне, слухати не хоче. От, пішла я у поліцію, от, вийшов участковий нашій, розказала, а він каже, ну що ж, це я нічого не зроблю. Є ще й інший бік проблеми, нарікає пенсіонерка. Сусідка зверху захаращує квартиру, зносить до помешкання купи речей. Мешканці під'їзду показують світлини, на яких добре видно масштаб колекціонування. Зі слів людей, жінка проживає у таких умовах з дорослою вже дитиною, яка сама має інвалідність. Ну, невозможно, таракани клубы. На немаєм траві, вона не стаскала всю мусорку і невозможно жити. Поспілкуватися безпосередньо з сусідкою нам не пощастило. На дзвінок дверей ніхто не відчинив. Про ситуацію цікавимося у пункті дислокації дільничних інспекторів. Письмових заяв не отримав. Не було. То на прийом приходила? Ні, не було. Перший раз таку випадок чую. Тепер про проблему дільничний точно знає. Принаймні, сподіваємося, триматиме ситуацію на контролі. Як пояснюють вже у керуючій компанії, квартиру пенсіонерки затопило через порив внутрішньої мережі квартири зверху. Відтак і за відшкодуванням нанесених збитків радять звертатися саме до сусідки. Нині ж пані Віра залишається наодинці з бідою. У мене ні дитини, нікого нема, щоб допомогти. Син умер. От і чоловік, я одна. Ніхто не приходив і нічого. Я дзвонила на гарячу лінію. А можливо, на ситуацію таки звернуть увагу і соціальні служби, які, власне, і покликані допомагати літнім самотнім людям. Свято шляхетності та грації. Днями у нашому місті відбулися кіно-спортивні відкриті змагання з подолання перешкод за кубок КСК «Голден Хорс». Відвідала це дійство і наша знімальна група. Початківці і професіонали кінного спорту зібралися днями, аби виявити кращого у конкурі, тобто подоланні перешкод верхи. Наїзники змагалися за кубок КСК «Голден Хорс» на трьох маршрутах з перешкодами висотою 70, 90 та 110 сантиметрів. В цьому році, як говориться, фінальні ці соревновання, більше по Україні
будут только в таких больших клубах проводиться. У нас больше не будет проводиться. То есть, как говорится, заключающие соревнования. Приехали к нам с Дубровки, приехали с Кировограда, приехали с Комсомольска, Гришни Плавни. Гости, соответственно, конно-спортивная школа «Фаворит» у нас приехала выступать. І також приїхали з Полтави. За словами організатора Кубку В'ячеслава Левіна, натхненницею змагань є його дружина, тренерка з верхової їзди Оксана. Та й кіноспортивний клуб виник завдяки її любові до коней, яких буквально рятували від м'ясокомбінату. Нині у конюшні мають поні і 7 великих коней. На одній з них, Біатриче, виступає Ростислав. Обично дуже спокійний, але може дати іноді так. Гарячо. А вообще лошадь очень хорошая. Всегда все с ней получается. Перша сів 5 років. 5 лет назад. А вот именно занимаюсь конкуром, прыгаю где-то года 2. 2,5. У меня сестра занимается конным спортом. Родители тоже начали заниматься недавно конным спортом. В общем, у нас семья повязана на этом спорте, поэтому занимаемся все. Головне у конкурі – якомога швидше і чисто проїхати 10-12 перешкод. Штрафні бали нараховують за збиту перекладину та перевищення часового ліміту. А за подвійну відмову коня долати перешкоду учасника навіть знімають з турніру. Але, як розповідає наїзниця Аліна, це не про її ліпсі, бо та – досвідчена учасниця. Дуже добре розслабилась, одразу на розмінки видихнула, довірилась і добре проїхали. Она, ну вот кобыла, как бы кобыла, они такие, стоит на своем. Она не из пугливых, но она упрямая. Она очень все хорошо умеет делать, но упрямая. То есть она, если уважает всадника, то она с ним будет работать до последнего, до победного. Будет все возможное делать ради него. Она честная, но нужно найти подход свой. Як ти підход шукала до неї? Що? Яблуками задобрювала чи як? Ну, я перші тренування, ми з ним, можна сказати, боролись. Вона мене прихватувала трендель, ми там їздили. А потім, коли вот почали прыгати, розпрыгались, і вона поняла, що іду на бар'єр, їду, відпускаю, все делаю, що їй удобно зі мною, то вона вже почала довіряти, і вот как-то довір'я переросло в дружбу. Серед глядачів, які прийшли підтримати учасників, не стримують емоцій батьки. Так, за словами мами-вихованки нашої кіноспортивної школи «Фаворит», донька Діана займається вже 4 роки, але кожен раз хвилюється, як уперше. И слезы, и нервы, и вот такая мандражка, так прямо, ну, переживаю, конечно, и за нее в первую очередь переживаю. Она выбрала сама, она пошла зимой, я ее от этого не отговаривала, ну, как бы я не препятствую ее занятиям, ну, этому спорту, что она занимается. Я поддерживаю только, она умничка, она молодец, ну, лучше пускай здесь, чем... Ну, в такому возрасті 16 лет, как бы. Да. Сама ж Діана говорить, захоплення кіньми трапилось випадково. Перший раз я прийшла сюди на конюшню, тому що мені подобалося ім'я лошаді. І потім воно все так затянулося, завертілося, от уже 4 роки я тут. І все виходить, йде по накатаній. Перші старти були у мене на лошаді по кличці Ангара. І потім все пішло, поїхало, от уже буду сьогодні стартувати найбільшу висоту. Тож вершники продемонстрували свої вміння, а ті, хто пропустив цей видовищний турнір, можуть відвідати інший. 10 жовтня пройде чемпіонат кіноспортивної школи «Фаворит» до Дня захисника України. 30 вересня бібліотекарі відзначають своє професійне свято. Воно не зникає з появою новомодних електронних гаджетів. І писати та видавати книги, здається, найближчим часом людство таки буде. На підтримку письменників, початківців і професіоналів існує багато конкурсів і місцевого, і всеукраїнського значення, і виникають нові. Так, у вересні минулого року сесією Кременчуцької міської ради було засновано літературну премію імені Віктора Федоровича Баранова, нашого земляка і колишнього голови Національної спілки письменників України. Сьогодні маємо перших переможців. У номінації «Проза» за роман «Між двома веснами» Ніна Данько. У номінації «Поезія» за поетичну збірку «Мріям тепло» Вікторія Сопільняк. У номінації «Критика і літературознавство» за книгу «Малювання словом» Федір Чужа.
Тож читаємо наших земляків і дивуємося, яких творчих людей плекає Кременчук. Ну а я прощаюся з вами на ноті святковій. 30 вересня православні відзначають День пам'яті святих мучениць, віри, надії, любові та їх матері Софії. А тески великомучениць, відповідно, святкують свої іменини. Гарна традиція цього дня – домовлятися про весілля. А ось чого категорично робити не можна, так це сперечатися і сваритися. Тож обов'язково привітайте з Днем Янгола своїх близьких з такими чудовими біблійними іменами. А ми зустрінемо завтра знову о 20:40 на телеканалі нашого міста. Щасти! Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Циклон, що приніс в Україну дощі, не поспішає відступати. Опади очікуються у більшості областях. 1 жовтня на заході країни у Львові сильний дощ ослабне лише в другій половині дня. Температура повітря коливатиметься у межах від нічних плюс 9 до денних плюс 15 градусів. На півночі країни у Києві спостерігатимемо суцільну хмарність. Опади накрапатимуть протягом усього дня. У столиці на термометрах від плюс 11 до плюс 17 градусів. Торгова марка «Зарох». Будуть смакувати бутерброд і каша, якщо масло наше. Молочна продукція «Зарох». Молоко, сметана, кефір, ряженка та масло. Гарантія якості та справжній смак. «Зарох» – від породистих корів Полтавщини на здоров'я! Далі про метеоумови на півдні країни. В Одесі переважатиме по-осінньому хмарна і дощова погода. Можлива гроза і посилення південного вітру. Термометри зафіксують від 13 до 18 градусів тепла. Хочеш водички? То пий корисну! В спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Магазин «Акваторія» – чиста вода для кожної сім'ї. І про синоптичні реалії на сході країни. У Харкові від ранку небосхил заполонять хмари, але задощить ближче до вечора. Температура повітря коливатиметься у межах від плюс 10 до плюс 17 градусів. У центрі країни, а саме у Полтаві, переважатиме хмарна і вітряна погода. Можливий дрібний дощ. Стовпчики термометрів сягнуть позначки плюс 17 градусів максимум. Креді Агріколь Банк пропонує кредитну картку «Наполеон» з лімітом від 1000 до 250 тисяч гривень. Переваги очевидні – 62 дні пільгового періоду та мінімальний щомісячний платіж всього 5% від суми використаного кредитного ліміту. Креді Агріколь Банк – кредитна картка для ваших звершень. Далі про метеоумови на 1 жовтня у Кременчуці. Очікуємо на похмуру і вітряну погоду. Вранці за вікном суцільна хмарність і незначний дощ. На стовпчиках термометрів – плюс 14 градусів. Вдень опади поступово припиняться. Небо залишатиметься в полоні хмар. Вітер змінних напрямків до 5 метрів за секунду. Температура повітря становитиме плюс 16, плюс 17 градусів. У вечірній час доби хмари почнуть відступати, опади малоймовірні. Термометри зафіксують плюс 15 градусів.